Так. Ми завершуємо сьогодні тему атак на ітеративну структуру Гешфунці. Що сьогодні остання. Боже, гарна крейда. Отже, атака на Страдамуса. Отже, уявімо, що в нас то були перегони за те, хто буде в нас президентом Сполучених Штатів Америки. І ось напередодні фінального дня Девід Блейн публікує в газеті «Нью-Йорк Таймс» повідомлення, що він точно знає, хто стане переможцем. І як доказ того, що він точно знає, він публікує ще один хеш від свого пророцтва. Потім в нас перемагає Дональд Трамп, і наступного дня Девід Блейн публікує текст пророцтва, що виглядає так. Переможцем перегонів Сполучених Штатів. Тобто президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, тому що... Ну а далі там дві сторінки якогось текста про Венеру в сьомому домі, ну і таке саме ось. Таке, щось таке дуже дивне. Але хеш збігається. Тобто написано, що президент Дональд Трамп, і хеш саме той, який був опублікований напередодні. Питання. Чи дійсно Девід Блейн передбачає? Чи може він нас так хитро нажучує? Що відповісти на це питання? Ні, ну добре, ви як думаєте? Нажучує. Звісно. Бо не бува такого. Тепер осталось зрозуміти, як він це робить. Так ось. Ми цю задачу формалізуємо в двох таких постановках. По-перше, прообраз із фіксованим початком для заданого хеш-значення H. Значить, англійською воно звучить ще страшніше. Обраний префікс і ще й змушений, так? Тобто аналітик нас нажучує у тому сенсі, що він змушує повідомлення префіксом бути деяке повідомлення, підповідомлення, так? Значить, про фіксованим початком S. Значить, це таке повідомлення S. Так що якщо ми розглянемо повідомлення S із M, то одержимо задане хеш-значення H. Yeah. Mm-hmm. Ну і відповідно... колізія із фіксованими початками S1 та S2. Це буде пара повідомлень. У яких збігається хеш. Бачите, де нас буде нажучувати Девід Блейн? Ну, він або формує два повідомлення, а саме переможе Дональд Трамп та переможе Хіларі Клінтон, а потім підганяє ці два хвости, щоб в них збіглись гешзначення. Саме це гешзначення він публікує. Або він взагалі може опублікувати довільний рядок з ендбітів як гешзначення, а потім для заданого префікса підганяти оцей хвіст. Якщо наш Блейн в змозі розв'язувати цю задачу ефективно, то його пророцтвом вірує ані на грош. Так?
Але питання, чи може він розв'язати цю задачу ефективно? Ну, давайте, інтуїтивно. Яка складність розв'язання такої задачі? Ну, два степені пополам, це атака міжнародні. Ну, це тут. А тут? А тут? Ну, а тут це, взагалі кажучи, пошук прообразу. Але не просто прообразу, а ще й ускладнений. Тим, що наш прообраз повинен мати певний початок. Тобто очікується, що складність розв'язання такої задачі буде, ну, як, взагалі кажучи, складність пошуку прообразу, або навіть ще складніше. Так, тобто два в ступені N операцій, або ще більше. Ні. Виявляється, що ні. І саме це сформулювали... Джон Келсі та Дайоші Коно. Ну, вони саме поставили цю задачу у такому формулюванні. І вони саме її розв'язали, показали, що ця задача може бути розв'язувана ефективніше, аніж просто пошук другого прообразу. Чи першого прообразу, не. Як вони це роблять? Їм знадобиться певна структура. Структура мультиколізії з вільним початком, яка має назву діамат. Так, що таке мультиколізія? Всі пам'ятають? Звісно. Тобто мультиколізія – це множина повідомлень, що мають однаковий геш на виході. Так? Мультиколізія з вільним початком – це коли у вас ну, випадково обираються не тільки повідомлення, але й стартовий вектор хешування. Отже. Значить, діамант – це мультиколізія, ну, спеціальна мультиколізія. З вільним початком. Вона виглядає якось так. Так. Значить, вигляді ось такого графу. Де тут ми вважаємо, що це нульовий рівень, тут перший рівень, тут k мінус перший рівень, тут k рівень. Відповідно, тут буде 2 в степені k початкових точок. Так. І точки – це є значення станів вишивання, проміжні значення. А ребра – це є блоки, після гешування якого ми перейдемо з цього стану в цей. Скільки всього останніх гешувань у діаманті? Ну так скільки? Позоріщ. 2 в степені k плюс 1 мінус 1. Ну сума всіх степенів двійки від нульової до k. Значить, ми поки що будемо вважати, що кожне ребро це один окремий блок. Але насправді тут можна ну, будувати ланцюги блоків, що переходять з цього стану. Оцей, ну, це відповідно до того, як ми будуємо атаку. Значить, ось тут наприкінці спеціальне значення H-фін, і в це значення
ми перейдемо з будь-якої початкової точки. Так. Ну, відповідно, ви вже можете бачити, як ми будемо будувати атаку. Я сподіваюся, ви це бачите. Звісно. Да, сенсей, звісно, сенсей. Ми все розуміємо, сенсей. У вас є певне повідомлення. Початковий префікс, так? Ви його обробили, ви одержали певний стан вишування. Так? Який це може бути стан? Довільний. З два степеня можливих значень. Якщо ви потім з цього стану, який десь там приймає всі можливі значення, якось загоните його у ці початкові стани, то далі за цим хвостом ви обов'язково перейдете у стан шфір. А як нам побудувати отакий от граф? Дуже гарне питання, саме для цього я витеру цю дошку. Зараз побачите. Поки що ідея. Тобто ідея в тому, що будь-який стан гешування, який у нас виникає, ми повинні загнати у цей діамант. А потім, як от вівчарки загоняють отару овець у загін, ну що ви смієтесь? Вона так і зветься. Хердін атак, пастуша атака – це, мабуть, найкращий переклад, який я можу придумати. Або атака Нострадамуса. Це обидві назви, що йдуть від Келсі Коно. Звісно, краще називати її атакою Келсі Коно, але ну, мені це подобається. Ось. Відповідно, маємо дві підзадачі. Перша – оце треба побудувати. І друга – потім треба якось залінкувати префікс з цим діамантом. Так. Ну, будемо розв'язувати ці задачі послідовно. Так, що ж нам треба зробити? Крок перший, очевидний, так? Нам потрібні два степеніка початкових значень станів вишування, які ми їх обираємо випадково. Цей перший рівень. Так? Тепер з нього треба побудувати другий рівень. Як ми це робимо? Ми фактично ми повинні знайти колізію з вільним початком. В якості вільних початків виступають стани, ну, початкові стани з категорії. Щоб це зробити, ну, давайте не з катого. Ну, бо ми цю процедуру будемо ітеративно повторювати, поки діамант не зійдеться у фінальне значення. Так? Значить, що ми робимо? Значить, генеруємо 2 в степені n навпіл плюс i навпіл плюс 1 друга. Не дивуйтесь, так треба. Випадкових блоків. Степені n на 2 мінус і на 2 плюс 1 друга. Так? Так, щоб було сна. Так. А що таке n? n – довжина гешзначення. Ну, впродовж усього курсу n – це довжина гешзначення, m – це довжина блоку, який ми оброблюємо, і w – довжина стану гешування. Так. Початковий стан це вектор імедж, це після першого мікрогону через першу функцію. Ну, геш функція, так? Оце початковий стан, а це блок, який ми оброблюємо. Ну, це стискаюча функція, так? Прийшли на наступний рівень. І що в повідомленні більше двох блоків, два блоки або більше, ну то воно ітеративно повторюється. Ми маємо ось це. Ну, для нас зараз, для побудови діаманту, початковий стан це у нас цих два в степені k точок. А
початковий стан у всіх геш-функціях вже є... Фіксований. Зазвичай фіксований. Так. Так, а чому ця атака має місце тоді, якщо... Я ж тобі кажу, ось у тебе тут був якийсь початковий стан. Ось ти обробив префікс. Перейшов в якийсь інший стан вишовий. Потім з цього префіксу ти повинен пригнути у діамант. Тобто це початкові стани для діаманта, не для повідомлення. Ні, ну ще раз, це не початковий стан гешування при обробці повідомлення. Це не початковий стан геш-функції. Це початковий стан у діаманті. А діамант забезпечує нам хвіст повідомлення. Тобто для обробки всього повідомлення цей початковий стан буде якимось проміжним. І тому їх тут багато, щоб у нас був вибір, коли ми можемо попасти. Тому мультиколізії ЖУ, які ми розглядали, не підходять для цієї задачі. Тому що там лише один початковий стан. І ми себе дуже обмежуємо в цьому. Не? Добре, дивіться далі. Значить, у вас є ось така кількість випадкових блоків. І ви з кожного стану, який тут є, будуєте всі можливі переходи по цим блокам. І потім дивитесь, а чи не співпало воно десь. Якщо співпало для якихось двох станів, що вони перейшли для якихось двох блоків в один стан, то ви ці два стани вилучаєте разом з цими блоками і дивитесь на всі інші. Зараз поясню, чому воно працює. Тобто ми розглядаємо. Всі можливі переходи. Від інших станів до імен спершу та шукаємо колізію. Так, і ось тут мені, мабуть, потрібно це витерти. У вас же діамант намальований? -2 плюс 1 друга блоків і будуємо наступний рівень, що складається з 2k мінус 1 станів. Потім для цих 2 в степені k мінус 1 станів будуємо нові блоки в меншу кількість. K – це кількість блоків повідомлення? На початку діаманту. Ну, в тебе діамант довжини k, початкових значень 2 в степені k. Відповідно, тут буде 2 в степені k різних повідомлень, що мають на кінці однаковий стан гешування. Ну, стільки, скільки шляхів від початку до кінця. Ну, це ж бінарне дерево, взагалі. Так Ксюня взагалі вже. Так ось. Є у вас два стани гешування, так? Дві точки на вашому діаманті. Є у вас ось така кількість блоків. Значить, будуєте, в які стани ми перейдемо за цими блоками, з цього і з цього. Яка буде середня очікувана кількість співпадій між оцією множиною значенням і оцією множиною значенням? Ну, дивимось. У вас буде 2 в степені n на 2 мінус i на 2 плюс 1 друга в квадраті можливих пар. Так? Ну,
це ми беремо кожну точку звідси і з кожної точки звідси паралельно, так? Одержимо ось таку кількість парів. А різних геш-значень у вас? Ну, в степені n. Тому якщо вважати, що стискаюча функція розподіляє значення рівноімовірно, а пам'ятаємо це припущення для нашої геш-функції, то тут, розкриваючи дужки, скорочуючи, ми одержуємо, що тут буде в середньому ось така кількість співпадінь. Ну, тут, мабуть, треба поставити ось так. Ми бачимо, що це взагалі кажучи, що число, що менше одиниці, так? Але знов-таки, це середня кількість. Відповідно, якщо ми візьмемо оцей стан перший, будемо його злічати з усіма іншими можливими станами, то у нас буде для кожного стану в середньому ось така кількість співпадінь, а перевіряти ми будемо за такою кількістю стану. Ну і тут бачимо, що буде в середньому два можливих співпадінь. А нам потрібно одне. Тобто ще раз, якщо ви розглядаєте лише два окремі стани, то в середньому буде ось така кількість співпадінь, що значно менше одиниці. Так? Але якщо розглядати колізію, шукати між цим станом і всіма іншими, ось таким самим, то за рахунок того, що у вас буде 2 в степені k фактично, можливостей його спарувати з чимось іншим, ми десь в середньому будемо очікувати 2 можливих співпадіння. При тому, що нам для цього стану потрібно лише одне співпадіння, щоб загнати його у діамат. Да? Значить, це грубі розрахунки, це неформальні розрахунки. Але Келсі і Коннелі перевіряли їх на моделях. Ну, коли n така маленький, можна це обрахувати там, якимись експериментами, і воно працює. Так ми атакуємо стискаючу функцію чи, власне, геш функцію? Геш функцію ми атакуємо. Я ж тобі сформулював на початку, що ми. Так, давай ми зараз закінчимо будувати діамант і потім перейдемо до атаки на геш. Добре? Так, яка складність всього цього? Ну, у вас на кожному рівні потрібно виконати Так, вже зрозуміло, так? Яка різниця? Ніхто не помічає. Нормально. Так, тобто в нас є ось така кількість блоків, які ми згенерували, а потім з кожного стану гешування ми обчислюємо стискаючу функцію з цього стану і цим блоком. Тобто це буде 2 в степені n на 2 плюс n на 2 плюс 1 на 2 складність переходу з ітого рівня на мінус перший. Відповідно, загальна складність. Це буде сума по всіх і від 0 до k. Цього виразу. Ми бачимо, що 2 в степені n на 2 і 2 в степені 1 на 2 – це константи, які можна винести. А тут буде 2 в степені 1 на 2 в степені i – це що? Звичайна геометрична прогресія. Якщо це звичайна геометрична прогресія, рахуємо її як звичайну геометричну прогресію. А далі робимо те, чого робити знов-таки не можна, але воно працює. Оцю одиницю викидаємо, тому що навіщо. А ось тут 0,44 заміняємо на 1,2, тому що так простіше. І бачимо, що це буде 2 в степені n на 2 плюс k на 2 плюс 2. Тобто фактично складно.
складність побудови всього діаманту лише в 4 рази, насправді менш ніж 4 рази більше, ніж складність побудови першого рівня. Все. Ня? Так, тут всі ці неформальні переходи, зрозуміли? Все таке, суто математика. Ня? Точно ня? Саме як працює атака Нострадамуса, так? Тобто ще раз, в нас є префікс S, і ми повинні, для кожного поданого нам на вхід префіксу S, ми повинні згенерувати повідомлення, що буде мати однакове хеш-значення. Тобто, якщо нам подадуть два різні префікси, ми все одно повинні повернути одне значення. Якщо подадуть 4 префікси, а все одно однозначення. І так поки нас префікси не закінчаться. Значить, крок перший, ми генеруємо діамант. Префіксу S ми його обробляємо і дивимось, куди ми потрапили. Я його обозначу як HS. Щоб якось його позначити. Ням. Тепер з цього стану, який, взагалі кажучи, невідомий, він може будь-яким, нам потрібно якось потрапити у цей діамант. Значить, я нагадую, що тут у нас на вході буде два в степені k різних можливих значень стану вишивання. Так? Тому генеруємо один блок, що повинен поєднати оцей стан HS із якимось початковим станом. Зеленою ювала нам потрібно згенерувати два в степені n-k можливих кандидатів. І тоді з ймовірністю P1, 0,63, в нас виникне колізія. Ну, два в степені n-k блоків зв'язок. Зеленою його маємо колізію. Ну, наприклад, ось так. То тут буде в мене цей блок зв'язка A. Лінк. Ну а далі з цього початкового значення оце послідовність блоків, яка переводить нас у стан H-фі. Фінальний стан нашого діаманту. Ну і якщо потрібно, допишіть, будь ласка, пункт. Так, пункт 4. Діамант дає нам послідовність блоків xk, xk-1, x1, що переводить геш-функцію у стан hfin.
ще раз. Діамант дає нам послідовність блоків, що переведуть повідомлення S, A, оце XK, XK-1, X1 у стан H. Тобто для довільного заданого префіксу S ми будуємо ось такий випадковий блок L і послідовність блоків, що взяті з діаманту, бо це один ланцюг на діаманті, що стан гешування після цього буде H-фін. І цей H-фін ми знаємо, тому що ми починаємо з того, що будуємо цей діамант. Тобто ми його знаємо до того, як нам нададуть цей префікс. Ось. А відповідно, пункт 5. Якщо треба, обробити певний хвіст повідомлення. Ну, наприклад, це може бути патінг. Чи є у вас певні питання до того, як працює атака Нострадамус? Ну, воно все дуже просто, я насправді. Ну, у нас, по ідеї, має бути два раз, так? Тобто, одна... Їх може бути множина. Ну, виходить, що для кожного S ми маємо таку от штуку. Так, але насправді це алгоритм не залежить від того, яка є S. S може бути довільним рядком фіксованої довжини. Чому фіксованої довжини? Оскільки якщо S фіксованої довжини, то ось це повідомлення буде фіксованої довжини. І ми таким чином обманюємо MD-підсилення. Кодування довжини в цьому фінальному блоці. Всі ці повідомлення будуть мати однакову довжину. А L має довжину блоку, так? Один блок, так. І S просто має однакову довжину, усі можливі префікси. Тобто ми фактично дописуємо тут K плюс один блок до нашого повідомлення і одержуємо наразі однаковий стан гешування. Ну і відповідно однакове значення гешфункції. Ня? А у нас... Атака будується на тому, що ми значення функції h беремо різні початкові стани, так? Так. Тобто ми... Ну, то не h, то f. То всі ці переходи будуються за стискаючою функцією f. А, це стискаючою. Ну так. А ось весь цей ланцюг – це фактично обчислення функції h, ну як ітеративна ж функція, що побудована на стискаючій функції f. Всі ці переходи вони будуються шляхом застосування функції f. І складність у нас буде шляхом застосування функції R. Ням? Так, тепер що я забув вам сказати. Так, два зауваження. Так, крейду добре, але щось дуже швидко зникає. Зауваження перше. Ми можемо дозволити під'єднуватись не тільки до початку діаманту, але й до довільного проміжного значення. Тоді у нас буде вдвічі більше проміжних значень, і ми трошки зекономимо. Так? Але при цьому ми не будемо зберігати довжину. Бо тут може бути як K плюс один блок, так і одразу потрапити в H-фін, і буде лише один блок поєднувати. Так? Така ж ситуація буде, якщо ми дозволимо S із різною довжиною. Так, тобто ми не можемо гарантувати, що воно буде зберігати довжину. Так ось. Значить, якщо дозволити... Як це правильно? Під'єднуватись в кліню, втручатись. Да. Втручатись. Ну. Коннекти просто. Ладно.
Тобто цих слоних. Їх буде тупо вдвічі більше. Так. Або дозволяти S довільної довжини в певних розумних межах, звісно. То щоб ця атака працювала, потрібно тут наприкінці поєднати ще розширюване повідомлення. Пам'ятаєте, що таке розширюване повідомлення? Ну, множина повідомлень з різною кількістю блоків, але що повертає однакове стан-мешування. Ну, відповідно, якщо ви тут не зберігли очікувану довжину, то ви тут під'єднуєте розширюване повідомлення і вирівнюєте цю довжину до потрібної. Так? І що це повідомлення можна будувати так, як це робили Келсі і Шнайер наприкінці минулої лекції. Тобто алгоритмом, який не залежить взагалі ні від чого. Або більш ефективно, якщо це дозволяє наша кеш-функція. Ну і відповідно складність побудови цього розширюваного повідомлення буде додаватись у загальну складність атаки. Ну, атака стає трошки складніше на передобчисленнях, але швидше на основній фазі. Да? Так, і друге. Щось я туплю. Тут було ще друге. Ага, так. Якщо в нас префікси S обираються недовільно, а ми їх знаємо, це певна множина з 2К можливих значень, то нам, взагалі кажучи, не потрібен блок зв'язка. Ми беремо для кожного префікса, обчислюємо стартове значення гешування і будуємо діамант на це значення. Тобто ми тут економимо на тому, що ми не шукаємо блок зв'язку. Так, я з вашого дозволу це витру. Так. Значить, якщо S обирається з наперед відомою, без блоку зв'язки. Як будуються оці стани хешування після обробки кожного префіксу, беруться як початковий стан діаманту і все. Ось. Да? Так, тепер складність атаки у нас трохнулася. Значить, це буде 2 в степені n на 2 плюс k на 2 плюс 2. Це складність побудови діаманту. Плюс 2 в степені n мінус k. Це складність побудови блоку зв'язки. І тут в дужечках напишіть. Це складність побудови розширюваного повідомлення, якщо воно нам потрібне. Ну, ми бачимо, що ось цей довісок, він ну, не портить нам картину в асимптотичному сенсі, тому що ну, тут буде 2 в степені k навпіл, а тут буде просто k, і звісно, що 2 в степені k навпіл – це асимптотично більше, ніж k. Але формально треба враховувати, якщо воно є, бо це передобчислення. Ось це і це фаза передобчислення. Ось це, ну, онлайн-фаза, так? Коли ми будуємо самата.
Відповідно, яким повинна бути К, щоб ця складність була мінімальна. Ну, берете як функцію від К, похідна, до нуля, і одержуєте. Значить, мінімальна складність буде, якщо К дорівнює n мінус 4 на 3, або n мінус 5 на 3. Ну, в залежності від того, чи є в нас цей довісок, чи його нема. Але там, мінус 4 або мінус 5 для великих n можна знайти. Так? Відповідна складність, ну, тут треба чесно підставити, і буде 2 в степені 2n на 3. Ну, там, насправді, ось так. Тому що для такого значення k у вас оцей доданок буде мати найбільшу складність. Ну, бо це буде 2 в степені 2 третіх n, а то буде, ну, десь приблизно 2 в степені 2 третіх n, але трошки менше. Ось. Довжина суфіксу. Ну, скільки блоків ми доєднуємо до префіксу, щоб одержати повідомлення з заданим хеш-значенням. Значить, або k плюс 1 блок, або k плюс 1 плюс логарифм від k блоків. Знов таки, це без розширюваного повідомлення, це із розширюваним повідомленням. Бо це log k, це ще префікс у самого розширеного повідомлення. Ось. Ну і просто, щоб це було наочно. Не полінувався, вчора все вчисло. Значить, це в нас n, це в нас буде k, це в нас буде тамін, і це в нас буде суфікс. Беремо стандартне значення довжини геш-значення, так? 128, 128 – це функція D5, 160 – це функція SHA-1, 256 – це одна з функцій сімейства SHA-2, і 512 – це, наприклад, ж функція Whirlpool, яка мені дуже подобається. Ну, або, скажімо, геш функція Купина – національний стандарт гешування, так? Так ось, якщо чесно підставити всі ці формули, ми бачимо, що тут нам потрібно 41 значення, 52, тут 84, тут 169. Так. Тобто мені потрібен діамант із 2 в степені 52 початковими значеннями. Так? Складність атаки буде тут 2,87, тут буде 2,108, тут буде 2,172, і тут 2,343. Ну, правда, так, якщо що, я це обчислював у 2-й годині ночі, мог десь плюс-мінус одиничку ще якось не так порахувати. Так, і суфікси. Рахуємо у цьому випадку, тобто в загальному випадку, коли ми ще використовуємо розширене повідомлення. Ну, але воно відрізняється там, на копійки. Тобто тут буде 48 блоків замість 42, які б нам давало без розширеного повідомлення. Тут буде 59, тут буде 92, і тут буде 178. Отже, дивіться, якщо в нас повідомлення захищено функцією SHA-1, так? Тобто 160 біт геш. То нам потрібно побудувати 2 в степені 52 діамант. Це буде 2 в степені 53 проміжних значень гешування і така ж кількість перехідних блоків. Скільки це пам'яті нам потрібно?
253, так? Ну, помножити на розмір блоку і розмір стану хешування. Але 2,5, якщо бітів, то це 1 терабайт. Відповідно, це ну, сотня терабайт. Ну, я таке вже можу собі дозволити на свою викладацьку зарплату. Тобто, наразі це не кошти. Це не суттєві ресурси. От таке, да, то треба бути Девідом Блейном, щоб це обчислити наразі. Бо все, що більше 2,70, 2,80, це вже дуже складно. Ну, не обчислювально на сучасних ресурсах, які в нас є. Але це не 2,160. Тобто ми фактично на 50 порядків знизили стійкість до цієї. І нарешті повідомлення збільшується на 59 блоків. Все, ну, в ША-1, так, там повідомлення, блок, от зараз не пам'ятаю, чи то 512 бітів, чи то 1024 біти. Здається, 1024 біти. От, тобто це 1 кілобайт, так? Ну, ми збільшили на 59 кілобайтів. Ну, 2 сторінки тексту. Може, 4 сторінки тексту. Для пафосних повідомлень це можливо. Так, текст у нас буде там на смс-номері. А ось тут найцікавіше. Можна обирати блоки перехідні з оці в діаманті і блоки зв'язки не з усіх можливих блоків, а обмежуючись певною множиною змістовних блоків. Так, як це робив Ювал у своїй оригінальній атаці. Тобто в мене потрібно, щоб було там, скажімо, там 2,5 різних блоків зв'язок, то береться повідомлення, і в ньому робиться 50 місць, де можна щось змінити. Помилки вставляємо у слова, так? Тобто там пробіли замінюємо на коми, там, ну ще щось якесь, так? Якщо у мене одного блоку... Пробачте, треба вже треба робити. Так, якщо мені одного блоку замало, то я ж можу в діаманті ланцюги будувати ну, декількома блоками, так? Ну, суфікс збільшиться, але не так, щоб дуже сильно. Ну і порівнянні з атаками довгих повідомлень, там, де мені потрібні були хвости у 2,52, 2,60 блоків, то це взагалі не величина. Де криється диявол? Ну, власне, в розмірі діаманту. Тобто тут ми цей довгий хвіст в атаках довгих повідомлень переганяємо у структуру діаманту. Тобто часу пам'ять, фактично. Як це взагалі було? Так, ну тут ще є багато всяких модифікацій, є подовжені діаманти, є діаманти довгих повідомлень, є можливість побудувати нерухомі точки для каблокових колізій, є, ну, але все, так, ви вже наразі подавлені, почавлені навіть. Ось, тому перерва.